так що, не пускаєте? Ні? Не пускаєте до позаду? Не пускаю. А на підставі чого? А знімати тут нельзя. Та що нельзя? То, що нельзя. Ну що нельзя? Ну що нельзя? Та які проблеми? Ну а що ви знімаєте? Ну я знімаю вас. Ну так нас не можна заборонено знімати. Дід, там знімає. Руки убрав, руки убрав. Руки убрав. Там знімаю, там стали. Руки убрав. Ви прийшли руки сюди потріпати нам нерви, так? Да? Так, да, потріпати нерви. Ну так отам ось там і трипати. Ні, я тут хочу трипати. Смотрите, неадекваты какие вообще. Полнейшие. Да? А він був. Оце один неадекват. А це інший неадекват. А оце підстава яка. Ні, я не захожу, не переживай. Ламитися не буду. А оце підстава. Да? Оп. Не встиг. Не встиг.